Петриківський дивоцвіт – етнофестиваль, який вже в 12-й раз проходитиме на Дніпропетровщині. Очільник Дніпропетровської обласної ради Гліб Пригунов зазначає, за останні 4 роки захід перетворився зі звичайного ярмарку на масштабний фестиваль, який збирає більше десятків тисяч жителів області та гостей. Важливо, тому що це наша історія, це наші традиції, це наша культура, це наше коріння. І за ті роки, які цей фестиваль мав розвиток, цей фестиваль відновлює історичну спадщину і традиції українського народу. А це найважливіша ідея заходу. На різних локаціях представлять і традиційні українські страви, і вироби мистецтва, і сувеніри. На фестивалі також продаватимуть вироби з петриківським розписом. Дивіться, наприклад, така шкатулка. Щоб її розмалювати, її спочатку треба заказати людини, яка виготовляє ці заготовки. Ці заготовки до нас приходять, ми їх потім шліфуємо, тонуємо. Потім вони видаються художнику під розпис, художники їх розписують, і потім це все йде у лакувальний цех. Там покривається лаком, і потім це все вже йде на продаж. Люди туди їдуть саме подивитися на петриківський розпис, на українське ремесло, так? І їдуть за подарунками, за сувенірами. Гліб Пригунов каже, новинкою цього року стане українська мода. На фестиваль приїдуть дизайнери з інших областей, аби представити моделі національного одягу. Мені дуже приємно, що цей фестиваль стає модним. До нього з задоволенням приїжджають люди. І це дійсно, ну таке, на мій погляд, якісний стандарт дозвілля вільного часу. Як і кожного року, ми йдемо на рекорд, так і в цьому році ми плануємо встановити український рекорд з петриківського боді-арту. Буде декілька сотень облич, які будуть розмальовані петриківським розписом. Фестиваль «Петриківський дивоцвіт» пройде 21 вересня. З центру Дніпра біля цирку буде організований трансфер вартістю в 60 гривень. Марко Ручка, Дмитро Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».